Ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 41-ша доба героїчного спротиву українського народу. Ворог перегруповується та готується до наступальної операції на Сході. Але наші військові стримують окупантів та дають гідну відсіч. Про те, як ми разом наближаємо перемогу України – дивіться далі. Ворога на території Дніпропетровської області немає. Кордони під контролем Збройних сил України та територіальної оборони, кажуть в штабі оборони області. Але вчорашній вечір та ніч були тривожними. В області лунали сирени, а деякі населені пункти потрапили під ворожий вогонь. 4 квітня по обіді російські окупанти двічі обстріляли градами та ракетами з далекої відстані територію Зеленодольської громади на Криворіжжі. Є пошкоджені житлові будинки, проте головне – люди. Не постраждали. В ніч проти вівторка, 5 квітня, ворог випустив дві ракети по Синельниківському району. Сили протиповітряної оборони їх знищили. Минулося без постраждалих. Ще дві ракети з касетними мінами, що заборонені міжнародними конвенціями, прилетіли на територію Великомихайлівської громади з Донеччини. На жаль, одна жінка загинула. Вона взяла в руки касетний снаряд, що впав на її городі. Це такі заборонені міжнародними конвенціями ракети, які підриваються не коли вони попадають у землю, а підриваються трохи раніше. І на площі розкидуються міни. Ці міни знищуються через 35-40 годин самостійно. Будь ласка, якщо ви бачите будь-який предмет, який схожий на боєприпаси, або бачите, що це є якась там міна або боєприпас, будь ласка, ні в коєму разі не торкатись цього руками. Одразу повідомляти поліцію, одразу повідомляти ДСНС. Зараз там вже працюють військові та ДСНС, і я сподіваюся, до вечора ці городи в цьому селищі будуть розміновані. Сьогодні на Дніпропетровщині понад 35 тисяч переселенців з території, де йдуть активні бойові дії. Вони забезпечені всім необхідним – одягом, їжею, товарами першої необхідності, наголошують у штабі оборони області. І ми готові прийняти ще людей з Харківщини та Донеччини у разі необхідності. Крім того, у Дніпрі волонтери організували безкоштовну гарячу лінію психологічної допомоги. Її запустили силами психологічної кризової служби міста. Телефонувати можуть не лише дніпряни, а мешканці зі всієї України. Переселенцям, військові, люди, які втратили на війні близьких, ті, хто перебуває у зоні активних бойових дій. Звертатися можна щодня з 9 до 21 за телефоном 0800 33 07 69. Перемога Дніпро. 20 ресторанів міста об'єдналися в команду волонтерів. Вони щодня готують більш ніж 5 тисяч порцій та годують переселенців, воїнів ЗСУ та тероборони. Спочатку готували власним коштом із продуктів, що надавали підприємства і містяни. Тепер обсяги роботи збільшилися, тож працюють з постачальниками. Серед партнерів і World Central Kitchen – міжнародна організація, яка допомагає годувати нужденних після стихійних лих. Головний штаб рестораторів-волонтерів у Дніпрі. Піцерія «Модерна». Про гастрономічний фронт Анастасія Вільхова розповість. Щодня в «Модерні» готують до тисячі порцій сніданків та обідів. А ще місяць тому піцерія мала припинити своє існування. Власники планували перетрансформувати бізнес. Ми закінчили всі відносини із орендодателем і взагалі з цим приміщенням ми почали закривати цей проєкт, вже був етап закриття. То ми звернулися до владельцям здання о тому, що можемо ли ми повернутися для того, щоб на час війни ми використовували мощності текущі для кормлення людей, нуждаючихся. І нам пішли навстрічу. Орендарі не тільки пішли на зустріч, а й скасували плату за оренду, воду та електрику. Сьогодні піцерія – найбільший гастрономічний фронт Дніпра. Тут щодня працюють майже 60 волонтерів. Готують їжу для захисників та переселенців. У меню – прості у приготуванні та добре знайомі страви. Меню состоїть в основному із таких позицій, звичайних, які употребляють ежедневно там, в будь-якій сім'ї. Тобто це рисовий суп, гречневий, там, борщ, да, там, якісь котлети, куріні крилля вот, з звичайними гарнірами. Ріс, гречка, запечений картофель, ріс з овочами. Після приготування їжу пакують згідно із замовленням – у велику тару чи порційно. Координує процес Юлія. Вона переселенка з Харкова.
Мы с Северной Салтовки, как раз там, где все началось, поэтому пришлось уезжать первый же день буквально. Вот, сначала в Харьковскую область поехали, а потом, в принципе, решили чуть-чуть подальше, потому что с ребенком. Остановились здесь, знакомые приехали, не приютили, и вот подсказали, что здесь можно оказать свою помощь, по крайней мере, хоть что-то делать, что можем. Волонтери-ресторатори почали готувати у перший день війни. Стартували із 60 порцій для захисників. Потім коло бажаючих долучитися до ініціативи розширилося. Наразі в команді 20 ресторанів міста. Количество военных увеличивалось, потом увеличилось количество теробороны, потом увеличилось количество беженцев. И каждый день появлялись новые потребности, и нам приходилось из 5 ресторанов превращаться в 10, из 10 в 15, из 15 в 20, для того, чтобы просто закрывать потребности, которые стали перед нашей областью. Нині команда «Перемога Дніпро» зосереджена на годуванні мирного населення. Готують для медиків, поранених, переселенців та малозабезпечених. Одночасно допомагають і іншим регіонам – Харкову та Запорізькій області. Підтримати команду волонтерів-рестораторів може кожен. Уся необхідна інформація на офіційній сторінці в Інстаграм. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 40 тонн ліків та медичного обладнання. До Дніпра надійшов гуманітарний вантаж з Берліну, Мюнхену та Варшави. Гуманітарку зібрали європейські виші за підтримки організації «Фармацевти без кордонів» на прохання Дніпровського національного університету імені Гончара. Ще один поїхав до Львова. Перший вантаж – понад 25 тонн. Це апарати штучної вентиляції легень, ліжка зі спеціальними підйомниками і більш як 10 тонн медикаментів у другому вантажі. Гуманітарну допомогу розподілять між лікарнями Дніпропетровщини та інших міст України. Перший автомобіль – це ініціативи університету Мітвайда Німеччина, 25 тонн. Вони надійшли до Львівського шпиталю, хоч не до нашого міста, але це дуже важливо, тому що по всій Україні наші медики лікують наших воїнів. А друга машина вже заїхала до Дніпра, більше 10 тонн. Ліків, це і антибіотики, і знеболювальні, і інші лікарські препарати. І зараз вони нашим обласним департаментом охорони здоров'я розподіляються між лікувальними закладами нашої області. Вкрав гуманітарку загримів за грати. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про кримінальну відповідальність за продаж гуманітарних вантажів під час воєнного стану. Відтак, за наживу на чужому горі можна отримати до 7 років позбавлення волі, а за повторний злочин – вже 10 років тюрми. В окремих випадках зловмисників чекає до 12 років з конфіскацією майна. Закон набуде чинності вже найближчим часом. Нові імена для нових громадян. Українці почали давати своїм дітям імена на честь протитанкових ракетних комплексів, що гарно зарекомендував себе у знищенні російських окупантів. Про це повідомили у Міністерстві юстиції. Нещодавно батьки у Вінницькій області назвали синочка Ян Джавелін, а дівчинці у Києві дали ім'я Джавеліна. Нехай діти ростуть у мирній квітучій Україні. Разом до перемоги. Тримаємо стрій. We'll be right back.